трошечки кусь. Знайомтесь, це Василь. А тепер понеслась. Галя, ти щас вмреш. Я в Коростишеві, в Чарівному озері. Біжу до тебе, мій солоденький, біжу. Ой, там є водичка. Ці руки нічого не робили. Нарнія для коптіння. Ого, старість не радість, однако. Ми приїхали в чудове, цікаве місце в сосновому лісі. Тут навіть повітря інше. Ну що ж, а тепер я вам це швиденько розкажу і покажу. Хоп! Ми приїхали з села, нас Мазда привезла. А приїхали ми в Коростиші, в готельно-ресторанний комплекс «Чарівне озеро». І я вам все зараз тут швидесенько покажу. Поїхали! Що є в Чарівному озері? В Чарівному озері ми маємо готель на 12 номерів. Так. Також ми маємо три гостьових будиночки, які знаходяться над озером. Потім пройдемо, я вам покажу ближче і більш детальніше розповім. Також ми маємо баню, тобто комплекс. Там є і лазня, тачани. Також ми маємо ресторан. І в нас є катамарани, якщо вас це цікавлять, катамарани, прогулянка по озеру. Також ми можемо здавати в оренду мангал. Ага, чудово. Інна, розкажіть, будь ласка, скільки одночасно гостей може зупинитись в Чарівному озері? 12 номерів. Із них номери у нас є люкс-номери, які включають на два місці і додаткове місце. У нас таких 4 номери. Угу. Також у нас є делюкси, які тільки можна поселити дві людини. Також у нас є покращені стандарти, які один з них також має додаткове місце. І є стандарти, які мають два номери, де і знаходяться дві окремі одномісні кроваті. У нас три будиночки, три гостьових будиночки. Максимальна кількість осіб, які проживають у будиночку, це 6 чоловік. 6 чоловік? 6 чоловік, три будиночки. Тобто повне заселення 18 чоловік. Батюшка прийшов. Справжній. Справжнісінький батюшка. Доброго дня. Добрий день. Входимо, будь ласка. Ну і, власне, 12 номерів. Поділені на 4 групи. Стандарт, стандарт покращений, люкс і делюкс. Ходімо. Ось, наприклад, є у нас номер люкс. Коштує він 3500. Розрахований на 2 особи, але плюс додатково у нас ще є в номері складний диван. І сніданок також включений. Входить у вартість. І також ми маємо вихід на терасу з виглядом на озеро. Трошечки кусь. У вітальні є велика шафа. У шафі може сховатись, я думаю, декілька людей. Тож, якщо ви привезли з собою контрабанду людей, будь ласка, ховайте їх у шафі. Є сейф. Тож, ви зможете зберігати свої коштовності, прямо не відходячи від шафи. Є чайник, ось тут він стоїть. Є ось така дерев'яна штучка, прошу не турбувати. Велика, простора кімната. Рушнички на місці, на кожну особу. Номер розрахований на 4 особи. Це максимальна кількість осіб, які можуть проживати в такому номері. Ліжко, матрац ортопедичний, пружний, м'який. Подушки з цим відтворенням голови. Рельєфу голови. Подушка з відтворенням рельєфу голови. Власний кондиціонер, тож ви можете не турбуватись про температуру повітря в номерах. Є власний балкон, на який, власне, ми зараз і вийдемо з вами. Ну і зауважу наявність сітки, тож комарики на повітряних шариках вас не турбуватимуть. Ходім. А ранок ви можете почати от з таким чудовим краєвидом. Є гігієнічні набори, крем, гель для душу, шампунь. Велика простора душова кабіна, де ви точно зможете прийняти душ. Все як має бути.
Це є номер делюкс, він коштує 2900, розрахований на дві особи. Також у вартість номеру входить сніданочок, який можна отримати в ресторані з 9 години ранку до 11 години. Вітальня вбиральня. Дзеркало. Я вже налюбувався на сьогодні на себе. Невеличка шафа, сейф є, ніж сомельє для відкривання винця є, чайник є, полички для зберігання трусиків і шкарпеток є, шафа теж є. Ось, гляньте, будь ласка, не будемо вже проходитись по всіх деталях. Все на місці, експертно вам це заявляю. В цьому номері вже буде цікавий краєвид на озеро, Юлю офіціанта, сосни, комашки, кущі, дерева, риба, павук, карась. Полички на місці. Світла достатньо. Кондиціонер є в кожному номері. Реально, реально. Це ось у нас покращений стандарт. Номер розрахований на дві особи. Також у нас є номер ще з плюс додатковим диваном розкладним. Коштує 2300. Чудово. Ти вже пишеш? Номер стандарт покращений. Як я вже і сказав, номери оснащені більш-менш однаково. Вони відрізняються тільки кількістю місця. Ну і, в принципі, я так розумію, і все. Бо в цьому номері також нас зустрічають водичкою Evian. В шафі є сейф, є чайник. Тут шафа трошки менша, ніж в попередньому номері. Є полички для ось так взуття, можливо, або для зберігання трусиків, шкарпеточок. Поличка біля ліжка є. Матрац такий самий, велике двоспальне ліжко. Вбиральня. Ця вбиральня відрізняється від попередньої тим, що вона більша. Вона більша в розмірі. Але душова кабіна у номері стандарт покращений має ось такий вигляд. Ходи сюди, я тобі покажу великого білого птаха. Знайомтесь, це Василь. Гарного тобі дня. Приходь до нас в гості. Це є гостьовий будиночок, який знаходиться над озером. Прошу зайти. Прошу, дякую, дякую. Гостьовий будиночок має 100 квадратних метрів. Ого. На першому поверсі у нас двоспальна кровать, плюс розкладний диван, як додаткове місце. У нас є душова кабінка, у нас є кондиціонер, телевізор і міні-холодильник також входить. Ага. І комплектація номеру. І інсталяція над ліжком. Прекрасно. А тепер понеслась. Ми знаходимося в гостьовому будиночку, який розрахований як мінімум на 1, 2, 3, 4 особи. Ми це порахували по капцях, які нам радо запропонували тут на вході. Подивимось, поникаємо по шафках. Є ось така велика шафа. Дуже важливий атрибут, знаходячись в дерев'яному будиночку. Я, до речі, цей момент хочу зауважити. Є вогнегасник. Тут настільки довга лопатка, що нагинатись мені не треба. Галя, ти щас вмреш. Я в Коростишеві. В другій шафі в нас прихований невеличкий холодильничок. Також там є електрочайник. Ну і місце для схованки. Тут діточки будуть ховатись і гратись в схованки. Це 100%. Є великий телевізор, але я, чесно кажучи, не знаю, навіщо він потрібен в таких умовах. Розсувний стіл, який збільшить кількість посадочних місць. А, до речі, зустрічають вас з водичкою на секундочку. Хто не знає, це тала вода. З таких, знаєте, великих грубих шматків льоду. Там, де він не тане. 100 квадратних метрів гостьовий будиночок. Велике двоспальне ліжко, ну і матрасик. Матрасик пружний, м'якенький. Але окремої уваги, я вважаю, вартують подушки, бо вони ортопедичні. Це ті подушки, на які ти кладеш голову, а вона приймає форму твоєї голови. В кожному з трьох будиночків, ідентичних, є особистий вихід до озера. Я вже відчуваю цей смак карасів смажених, капуста квашена,
сметанка, грибочки. Давай я тобі дам трошечки травички, давай. Давай. Друже мій, біжу до тебе, мій солоденький, біжу. Я тоді піду. Ти, мабуть, злякався, що я так голосно щось там викрикував. Ну що, а тепер пішли на другий поверх, подивимось, що там. До речі, температура в будиночку наразі становить 21 градус. Отже, будиночок організований аж на 8 персон. На 8 цілих персон. На другому поверсі знаходиться велика кімната з балконом. Таке саме ліжко двоспальне, диванчик, телевізор, водичка, все на місці. Шафи немає, але є велика гардеробна, в якій вмістяться всі ваші сукні, якщо ви будете святкувати день народження, весілля, день народження тітки, брата, свата. І всі сукні вмістяться в гардеробну. В спальні на другому поверсі, окрім гардеробної, є власна вбиральня. Попісюнькайте, покакунькайте, вам буде де. А знаєте, де я? А я на терасі гостьового будиночка на другому поверсі. Ну і в завершенні нашого огляду гостьового будиночка Чарівного озера, вбиральня на першому поверсі. Значить, у вбиральні все як завжди, да? Галя, ти щас вмреш. Я в Коростишеві, в Чарівному озері. У вбиральні є все необхідне для проживання 8 осіб. Рушнички всі на місці, висять на змійці. На другому поверсі рушнички лежали на ліжечку. Значить, рушничок для ніг, рушничок великий, рушничок великий. Гігієнічне приладдя. Передбачені навіть зубні щіточки з зубною пастою. Є body cream, yes? Смотря який фабрик. Body lotion. Є гель для душу, шампунь. І є без shower gel. Смотря скільки details в цьому піджакі. Жарко, капець. Виходжу, виходжу. А от так от туди прямо, бачите, ще один будиночок. І ще там за ним ще один. Всього три однакових гостьових будиночки в Чарівному озері. Черепашки. От тут є пам'ятник скорпіону. Там далі знов черепашка. Також у нас є чан-банька. Клас. Так, мінімальна кількість годин – це 3 години, 3500. І скільки людей там може вміститись одночасно? Скільки людей? Одночасно 8 чоловік. 8 чоловік, так. Прекрасно. Може бути ще й такий відпочинок в Чарівному озері. Так, перше, що ми бачимо, є телевізор, тож, в принципі, ви зможете поспівати караоке. Ми в бані. Баня розрахована на 8 персон, тобто мається на увазі, що комфортно тут можуть перебувати одночасно 8 персон. По секрету мені сказали, дуже часто запитують, чи можна окремо баню, окремо чани. Ні, не можна, бо це є одна будівля і відокремити чани і баню неможливо. Тож розраховуйте на те, що відпочиваючи в бані з чанами, в будиночку баня і чани, ви можете користуватись усіма перевагами, які є в цьому будиночку. Тож, швиденько пішли, подивимось, які саме це переваги. Гардеробна. Тут ви перевдягаєтесь. Основна зала бані влаштована так, що тут можна сидіти великою компанією, стукати рибою, щойно пійманою в озері і висушеною. Отже, і відпочивати, пити чай, їсти солену рибу і насолоджуватись краєвидами. Краєвид знову-таки на одне з озер і будиночок Василя. Кухонька невеличка, з граніту зроблена. Є ось така раковина, водичка. Поникаємо по поличках. По поличках тут є смітничок, де можна викинути якесь сміття. Власне, все, що вам необхідно, ви можете замовити в ресторані. Власне, баня. Лазня, лазня. Отак ви можете тут грітись. Ось така банька дерев'яна на дровах. Мені сказали про це. Холодна водичка. Якийсь стукач.
Чуєте? Ось така душова, душова і душова. Ой, там є водичка. Ніхто цього не очікував, що вона там може бути. Добре, ці руки... Нічого не крали. Туалетик і раковина. Тож тут ви зможете помити ручки, попісюнькать і покакунькать. Виходимо на терасу. Ну і, власне, чан. Куди ж без нього? Куди ж без нього? Ось так ми сюди заходимо. Ось так ми сюди сідаємо. І... уявляємо. Власне, зараз я уявляю собі, що я сижу під великим потужним напором гарячої водички. Або холодної. Ліхтар. Озеро. Ялина. Кущі. Кущі. Альтанки. А це альтанка-сховище. Ну, а ось... власне, я б це назвав, знаєте, літня кухня. Водичка на місці, помити щось вийде. Великий мангал, великий мангал. От тут, значить, така пічка на дровах. Нарнія для коптіння. Ось така от класна нарнія. А також у нас є катамарани, ресторан, колиба і будиночки над озером. Можу вам провести, показати? Дякую. Будь ласка. До 30 чоловік можемо посадити в колибі. Так, там можуть бути якісь корпоративи, дні народження, але до 30 чоловік, не більше. В готельно-ресторанному комплексі «Чарівне озеро» у вас можуть бути такі розваги. Риболовля, ви можете скористатись послугами сауни і чанів, ви можете покататись на двох катамаранах, а також ви можете сходити в ресторан. Окрім іншого, в «Чарівному озері» є, я би сказав, навіть група ресторанів, бо є основна будівля ресторану, є колиба, в якій ми зараз знаходимося, а також окремо є ще й альтанки. Є меню по QR-коду, в якому ви можете замовити страви здебільшого різної кухні. Ну а ще в колибі є невеличка зала. Підемо подивимось. Невеличка прохолодна зала, в якій є раз, два, три, 5 столів у вбиральні, вас зустріне величезне дзеркало, де ви зможете припудрити носик. Ромашки. Це моєї мами улюблені квіти. Мамулечка, люблю тебе. Василь, будеш ромашку їсти? Будеш таке? Ну давай, на. Ого, старість на радість, однако. Чарівне озеро, Коростишів, Житомирська область. Готельно-ресторанний комплекс, в якому є 12 номерів та 3 гостьових будиночки. З додаткових послуг є лазня, в якій є чан. Є ресторан, дуже великий, який розділений, я би сказав, на 3 частини. Є основна частина зали ресторану, є альтанки і є колиба. Є ловля риби, а також є катамарани. Все це на досить великій території з чудовим ландшафтним дизайном і Василем. Тож запрошую вас в чарівний відпочинок у Чарівне озеро, що знаходиться у Коростишеві Житомирській області. А ми поїхали далі. Підписочка, дзвіночок і коментарі. Обов'язково, дуже вас прошу, це для нас вкрай важливо. Будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте наш проєкт «Подорожі Україною». Посилання під основним відео. Люблю вас. До зустрічі.